Про цікаві події та не менш цікавих людей прямо зараз на телеканалі Трофей. Вітаю вас, друзі! І сьогодні, як і минулого року, у грудні місяці ми приїхали в місто Ірпінь, де у стінах Державного податкового університету відбудеться церемонія нагородження кращих з кращих спортсменів Федерації мотоспорту України. Але перед самою церемонією нагородження відбулася ще одна дуже знакова подія в житті Федерації. А саме звітно-виборча конференція, на якій звітували голови комісій по кожному направленню. Головуючими підводились підсумки сезону 2024 року. Також відбулось голосування та затвердження як нових, так і діючих членів правління та обрання нового президента Федерації на найближчі 5 років. Багатьом присутнім стало несподіванкою, що багаторічний президент Федерації Вадим Анатолійович Копилов, який віддав Федерації мотоспорту України 25 років, не став висувати свою кандидатуру. Натомість запропонував на цю посаду добре всім знайомого виконуючого обов'язки генерального секретаря Федерації Олександра Пащинського, якого одноголосно було обрано на цю посаду. – 25 років Федерації бути, і сьогодні ми почули, що ви знімаєте свою кандидатуру вже на найближчих 5 років. І так воно і відбулося. 25 років. З яким серцем ви приймали ось це рішення? Головне завдання керівника – це створення команди. І зробити так, щоб команда працювала максимально ефективно. Вдалося зібрати цю команду, зібрати молодь, набрати молодь в цю команду, навчити їх жити без мене. І це, мабуть, головне у кожної людини – навчити своїх учнів жити без вчителя. Я думаю, що мені це вдалося, і сьогодні ця відповідальність, яка покладена на Олександра Пащинського, на інших молодих членів правління, вона підвищить їх віддачу, їх енергію в розвиток мотоциклетного спорту. Так. Але все одно я бачу трохи сум у ваших очах є. Це ж 25 років життя. Це вже сім'я, це вже щось таке єдине. Тому це я не сумую то, що я пішов з посади. Ні. Ми домовились, єдиножди прийшов, єдиножди став, і ти вже на все життя тут. Тому сум, коли згадуєш, скільки часу пройшло. Це сум. А решта ні. Решта в мене, я ні про що не жалюсь, не жалію. Це нормально. Спорт сьогодні в нашій країні, та і крізь і завжди тримався на ентузіастах, на тих, хто захворів, по-справжньому захворів цим життям. І залишити це неможливо. Обов'язково залишаюсь. Мої онуки сьогодні займаються цим видом спорту. Тому ще раз підкреслюю, життя продовжується, йде. І головне вчасно
робити те, що ти можеш робити краще. От. А коли є люди, які хочуть щось краще зробити, ніж ти, можливо, не сьогодні, а завтра вони вже це зможуть. Тому треба їх вперед тягнути, штовхати. Живіть, будуйте, перемагайте. Дякую вам величезне, і я впевнений, до зустрічі на змаганнях в сезоні 25-го і в подальших теж. Дай Боже. Дякую. Доволі таки неочікувано, як на мене, було те, що все ж таки ви вже поміняли трохи посаду, і з чим я хочу дуже сильно вас привітати. Президент Федерації мотоспорту України. На вашу думку, 24-й рік для Федерації загалом як пройшов? Чи все змогли зробити те, що планували? Як Федерація жила цей 24-й рік? У нас зараз під час військових дій наша країна перебуває в складній ситуації, і спорт теж знаходиться не в легкій ситуації. Нам дуже важко організовувати змагання, організаторам дуже важко організовувати, спортсменам дуже важко доїжджати до них. Багато спортсменів навіть відмовляються кудись їздити. Але все-таки ми стараємось зберегти усі дисципліни, зберегти усіх учасників змагань, щоб у нас повноцінно відбувались змагання чемпіонату України по всім видам спорту. На даний момент у нас актуальна і масовіша – це у нас напрямок ендуро. Це той напрямок, де в принципі кожен бажаючий може сісти на мотоцикл і виїхати покататись навіть в поле, в гори чи десь на галявину. Тому це найбільше зацікавленості у всіх громадян, у всіх хлопців і дівчат також. Тому, напевно, цей вид і напрямок найбільше розвинутий на даний момент. Ви знаєте, я як президент Федерації можу сказати, що не тільки від мене все залежить. Залежить від команди, яка буде працювати. Я сьогодні задоволений саме виборчим цим процесом, і я бачу склад правління оновлений, який у нас буде працювати. Мені дуже приємно, що у нас з'являються нові люди, молоді люди, які є і на даний момент організаторами, і ми можемо далі з такими людьми йти вперед і тільки організовувати все більші якісь заходи, змагання і підключати молодь під мотоциклетний спорт. Я так розумію, що плани грандіозні на наступний сезон. Я тільки бажаю вам, щоб це, що ви задумали, щоб це здійснилося. Ну а із свого боку, там, де будете ви, то і ми також, як телеканал, будемо підтримувати вас, де б ви не були. Дякую вам.
Сьогодні відбулася звітно-виборча конференція. Вона проводиться один раз на 5 років. Сьогодні було ізбрано нового президента Олександра Сергійовича Пащинського. Я хотів би запросити його сюди. Щоб ми його всі привітали. Я хочу подякувати всім, хто за ці 25 років, які було відведено мені очолювати федерацію, були поруч. За те, що розуміли мене, допомагали мені, за те, що робили нашу справу. Нещодавно я був на зустрічі з міністром молоді і спорту, він передавав всім велике вітання. Сьогодні спілкувався з ним, звиняється, що не може приїхати, він в відрядженні, але він сказав добрі слова, що сьогодні наш спорт, прихильниками якого ми всі є, займає одну із ведучих ролей, одне із ведучих місць, тому що ми з вами не розгубилися. Ми з вами мали силу продовжити все це. Ми з вами не впали в чвари, які, на жаль, сьогодні охопили багато інших федерацій. А ми продовжуємо жити, віримо в майбутнє і віримо в те, що п'єдестали міжнародних змагань з мотоциклетного спорту будуть зайняті нашими з вами колегами і спортсменами. Дякую. Сама ж церемонія нагородження відбувалась в теплій атмосфері. На сцені були відзначені як юні спортсмени, яких спортивний шлях тільки розпочинається, так і ветерани спорту, тренери та організатори етапів змагань. Пане Михайле, і от знову ми в Ірпені, і от знову ми в цьому приміщенні. Ви особисто задоволені цим сезоном, який минув? Ну, я вам хочу сказати, да, швидко пройшов сезон, але він був дуже цікавий, важкий, але цікавий. Все-таки ми змогли провести ті всі змагання, які запланували, всі відбулись. І, можливо, не було тої кількості спортсменів по певних зрозумілих причинах, але костяк є. У нас, якщо взяти, 207 спортсменів прийняло участь в хард-ендуро за цей сезон. Тобто на різних локаціях, не на всіх змаганнях вони приймали, але в загальному це була така кількість. І більше 200 спортсменів в кантрі-крос, і це що дуже дивно, бо завжди кантрі-крос не був наповнений. А в цьому році наповнився дуже потужно. Люди повиконували кандидатів, майстрів спорту, розрядність дістали. Ну як не бути задоволеним, якщо все відбулося те, що ми планували. Сьогодні така подія ще відбулася, да? Зміна лідера в головуванні федерації. Ну, чесно кажучи, трошки було якось неочікувано. Я вже знав це, що Вадим Анатолійович буде йти з посади. Він не йде нікуди, він просто передав посаду більш достойно молодому, який працює, більш активному, буде казати. Бо
Олександр Пащинський, він дуже багато доклав зусиль, щоб український мотоциклетний спорт працював в цій державі. Він був присутній на всіх змаганнях. Він їздив не тільки до нас на ендуро, він їздив на так, ми мотокрос, бачили, і сам організатор був, і всі. Ну і ще саме, що відбулось на цьому засіданні, ще ввели в склад ще одного чоловіка. От я тільки хотів сказати, давайте ви тепер. Да, це Дмитро Савчук з Житомира, один з організаторів житомирських етапів кантрі і хард-ендуро. І думаю, що і класики буде в майбутньому. І я взагалі вам скажу ще так трошечки, що я планую. Я буду планувати його покласти головою ендуро комісії. А Я як член правління буду допомагати. Слава Богу, я думав, що ви теж захочете Допомагати піти. організовувати, бо ви знаєте, молоді мене підганяють, і це десь і правильно, але старшому легше молодого підганяти, як молодому старшого. Я з своєї сторони як досвідчений, а він як молодий і енергійний. Бо молодь, ви знаєте, вона швидше працює, вона швидше думає, вона комунікабельніша, а він комунікабельний. Я буду пропонувати його на голову комісії ендуро. Вітаю тебе з тим, що сьогодні ти став ще членом правління. Да, це дуже почесно. І питання тільки одне: чи вистачить тебе на все в наступному сезоні? Тому що сьогодні я чув, що окрім кантрі-кросу, окрім хард-ендуро, ще і класичне ендуро також про нього тебе питали. Чи вистачить тебе? Вистачить, тому що, по-перше, є натхнення, є бажання. Професіоналізм, він, як бачите, з кожним роком сам приходить. І що стосується конкретно класики, як я сказав вже на конференції, до класики треба дорости. Класичне ендуро – це... Ви побачите, що це таке, коли класичне ендуро робиться так, як має робитись. Тобто це буде так, як треба. Є сильна команда, є нові люди. І знаєте, як то кажуть, коли локомотив, ти його пхаєш, і до нього хочуть чіплятися нові люди. І це є правильно, і тільки вперед. Друзі, от кого дійсно дуже сильно хотілося б побачити, і такими зустрілися, я побачив тут на нагородженні, на церемонії нагородження, це Михайла Полякова, тому що на 4-му фінальному етапі з хард-ендуро в Ірпені ми так і не змогли попрощатися з Михайлом. Він отримав дуже складну травму, і тут ти зараз є. І питання тільки от перше про твоє здоров'я. Як ти? Повним ходом реабілітуємось, зростаємось, заживаємо. Я думаю, що до початку сезону встигаю відновитись, тож далі буде. Чуєш, ну я так подивився ті результати і ті протоколи, да? Якби не та травма, яка була в Ірпені, то ти би заходив би набагато більше, мав би подіумів, а так все одно подіум один є, це з кантрі-кросу. Так, 3-й в кантрі-кросі за рік, 4-й в харді. Дійсно, без 2 етапів. Хотілося б трохи краще проїхати, але це спорт, тут не завжди виходить так, як плануєш.
Слухай, ну ти ж, напевно, вже як професіонал, ти якось думав, ти знову програвав ситуацію, де ти здобув оту от прикру травму. Дорогу! А щось включиться, похоже. Обережненько, тут плечо болить. Ага. Ага. Щас. Аналіз провів, що зробив не так, самовпевненість, азарт. Тому що спортсмени твого рівня просто так не роблять якихось помилок. Не завжди. Я думаю, що це просто так склались обставини. Ділянка була нескладна, десь щось на щось наклалось і так вже вийшло, так сталося. Таке буває. Це яка травма у тебе? Розрив зв'язок включиться. А яка за рахунком взагалі? Не знаю, дуже багато травм, якщо чесно. Я не рахую. А що тоді тебе спонукає? От травми, це ж боляче все. А що спонукає далі продовжувати, далі їхати, а не кинути вже той моцик і казати, та ну його в баню, здоров'я все ж таки важливіше. Головне завжди надіятися, що то була травма остання, і йти вперед до своєї цілі. Тоді все вийде. Ну тоді я кажу тобі з останньою, а не з крайньою. Саме з останньою травмою і до зустрічі. Не забула Федерація і про захисників України. Тож спільно із нашими європейськими друзями з Чеської Федерації мотоспорту було передано підготовлений мотоцикл для виконання бойових завдань 49-му окремому штурмовому батальйону «Карпатська Січ». Я хочу вам сказати, що у нас дійсно дуже хороші і добрі, тісна співпраця з Європою, з ФІМ Європа, де наші друзі з Чехії, Федерація Чехії, яка нам передала цей мотоцикл, який ми підготували, зробили його спеціально для хлопців обслуговування. І сьогодні ми передаємо хлопцям і надіємося, що він допоможе нашим хлопцям боронити нашу землю від цієї нечисті. Вітаємо оплесками. Вітаю вас, щиро вдячний за таку допомогу від Сьоли, 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». За такого чудового залізного коня, сподіваюсь, буде служити вірою і правдою для виконання специфічних тактичних завдань на лінії бойового зіткнення. Буде не тільки завозити, але й вивозити назад і продовжити роботу до кінця нашої спільної праці. Ще раз щиро вдячний Федерації мотоспорту України і Міжнародної федерації мотоспорту за таку допомогу. Слава Україні, слава героям і разом ми сила! Дорогі друзі, хочу наголосити, що окрім мотоциклу, також ми хочемо запросити на цю сцену представників громадської організації «Берегині з Ірпеня» та студентство Державного податкового університету України, які передають для окремого штурмового батальйону маскувальні сітки. Ваші оплески! Сподіваюсь, нас скриють через ворожих глаз. Вітаємо оплесками, шановні присутні! Але не тільки військові тренери та родичі вітали спортсменів. Вже традиційно на сцені були артисти, серед яких були як молоді починаючі таланти, так і всім добре відомі народні артисти, які зробили церемонію нагородження не тільки урочистою, а й веселою. Особливо приємно було, що Федерація мотоспорту України відзначила і наш телеканал «Трофей», який вже другий сезон висвітлює змагання з хард-ендуро.
Подякою від Федерації мотоциклетного спорту України нагороджується телеканал «Трофей». В свою чергу я хочу подякувати телеканалу «Трофей». Це дійсно ті партнери, які дуже сильно підтримують напрямок ендуро. І завдяки їм ми дуже сильно змогли розвинутись за ці 2 роки. А ще телеканал «Трофей» разом із нашими партнерами, які впродовж сезону 2024 року були на етапах змагань, відмітили та нагородили кращих в напрямку хард-ендуро. Друзі, на церемонії нагородження, звичайно, ми не могли не побачити наших друзів, партнерів телеканалу «Трофей», ну а загалом вже і Федерації мотоспорту України. Лілія Сивогорова, представник компанії «Мегатур» та «Мега Ріелті». Я бачу, що не з порожніми руками ти сьогодні, Лілічка. Друзі, вітаю. Дуже приємно за те, що нас запросили на таку потужну церемонію нагородження. Ми приготували 2 подарунки для наших спортсменів. Така інтрига, хто переміг по висновкам року. Ми даруємо проживання 7 днів в Болгарії на узбережжі Чорного моря в наших апартаментах. Тобто Шикарно. сім'ї наших спортсменів зможуть скористатися цією пропозицією в цьому або наступному році. А вибороли перші місця та разом з тим і отримали путівки в категорії «Медіум» Віталій Пацкан, а в категорії «Хард» Олекса Добичин. Та і це ще не все. Переможець категорії «Хард» отримав від телеканалу «Трофей» сертифікат на участь та повне супроводження на найжорсткіші перегони, а саме етап чемпіонату світу Red Bull Романьякс, який відбудеться у липні 2025 року, де вперше буде представляти Україну. Друзі, от буквально зі сцени забрали Олексу. Я вітаю тебе. Знову ж таки, слухай, таке питання. Чи ти сам знаєш, скільки разів ти вже чемпіон України? От скільки? Як цей сезон 24-й, це вже скільки разів у тебе? Не знаю, то все до тренера національної збірної України. Він що, сам реально сам не це? Ні, мене то насправді дуже цікавить. Я думаю, 3-4, може 5. Поспіль! Ні, і там були якісь перерви, ковідні якісь. Я був трек-менеджером, маршалом трошки був, допомагав якісь змагання, бо хоч не хочеться, воно все одно набридає з часу. Цей сезон ми бачились практично на всіх етапах, окрім 4-го фінального, який був в Ірпені. Я знаю, ти був за кордоном, трішечки де був, що бачив? Був, трошки поїздив, помандрував. Була можливість поїхати на змагання в Іспанію. Останній чемпіонат світу. По дорозі ще заїхав, хотів зробити навчально-тренувальні збори сам собі. Потренувався на тріалі, хотів в Словенії потренуватися зі своїми друзями словенськими, хард-ендуристами, але вони мене затягнули на таку історію, як ендуро-крос. І там ще прийняв участь. Ну ти задоволений цілком, в принципі, 24-м роком, сезоном, як він минув? З такими призами, так 100%, да. Успішний. Саме головне, що цілий, без травм, і все добре, все на місці. Результат є. Відповідно, є над чим працювати далі в наступному році. І очевидно, що в першу чергу взагалі хочу подякувати Збройним силам України, бо без них взагалі б, напевно, цього всього не було. А так, це буде Україна. Це да, а все ж таки повернемося до призів. І дякуємо партнерам, це Мегатуру, які тобі вручили такий приємний сюрприз, як відпочинок в Болгарії на 2 в апартаментах на 7 ночей. І основний – це ти їдеш наступного сезону. Розкажи, куди, і ми тебе відправляємо, де ми будемо тебе бачити. Вдячний вам за таку можливість. Поїздку в Сибію, це місто в Румунії. Воно славиться одною з найважчих гонок в світі, в принципі, з екстремального ендуро. Називається воно Red Bull Romaniacs. Ти сказав, що це ті змагання, які насправді такі найпотужніші, якщо можна так цей префікс сказати, скільки взагалі туди з'їжджається спортсменів, так, щоб глядач розумів приблизно хоча б?
Ну, так, в нормальні роки від 400 до 500 учасників. Це тільки спортсменів. Тільки спортсменів. Зазвичай персоналу дуже багато туди їде. Це досить важка робота з підготовки, з участі і потім, відповідно, закріплення ще результату, який отримав. Коли починаєш ти вже свою підготовку до наступного сезону, чи буде в тебе той проміжок, щоб відпочити, дати собі якоїсь там ради відпочинку якогось? Ну, починати треба було вже півроку назад, тобто, відповідно, нам вже треба наганяти. Так що, ну, будемо старатись в тих умовах, яких є, в тих реаліях, намагатись не впасти лицем в багно і досягти якогось результату набагато цікавішого, ніж був до того. Дякую тобі, ну і до зустрічі на змаганнях. Дякую вам теж. Друзі, ну ось такий цей день видався, церемонія в нас вже завершується потрошку, ну а я вам бажаю тільки одного міцного здоров'я, тихих ночей, дякуючи нашим Збройним силам України. Ну і до зустрічі вже в сезоні 2025 року на трасах Харт Ендуро. Бувайте!